Платформа для розвитку дніпровської електронної сцени «Митцівня Модуль» заснувала перший у Дніпрі музичний лейбл. Називається він «Дніпро Поп». Для його створення резиденти оголосили краудфандингову компанію, яка скінчилася нещодавно і цілком успішно. Завдяки підтримці своєї публіки засновникам лейблу вдалося зібрати 140 тисяч гривень. Ці кошти їм потрібні на існування закладу у карантинних умовах і, звісно, на розвиток, купівлю нової апаратури для звукозапису і випуску музики на фізичних носіях та її просування у мережі. Офіційним днем народження Дніпро Попу вважають дату першого релізу – 4 грудня. Втім, його історія почалася ще півроку тому, коли резиденти зрозуміли, що модуль – це вже не просто концертний майданчик чи нічний арт-клуб, а справжній генератор свого оригінального дніпровського саунду. Наразі під цим лейблом вже є 2 релізи, а його резидентами є більше десятка місцевих виконавців. Серед них такі проекти, як «Монотон», «Дзьоб», «Сонечка Дєтка» та «Курс валют». Усі їхні треки вже можна послухати на різних стримінгових платформах. Засновники лейблу «Дніпро Поп» готові до співпраці з іншими митцями, музичний стиль яких наближений до електронного андеграунду. Це дає стрімкий розвиток музичної культури міста, це дає для зовнішнього світу, показує, що у Дніпрі щось робиться, Дніпро квітне в плані музики, та наші митці мають змогу знайти собі нових слухачів за межами міста, а може навіть за межами України. На мою думку, це просто закономірний етап розвитку нашої сцени локальної як такої. То ми просто хочемо видаватися, у нас є ком'юніті стале, воно тяжіє один до одного, воно співпрацює один з одним. Тобто йдеться про те, що аби просто заявити про сцену як таку, вийти в якусь таку в нову сферу, запулити той снаряд і подивитися, що буде. Мені здається, що відгуки досить схвальні в тусі всеукраїнській.